Ну, а я розкажу ось про таку ситуацію. Люди обурюються, а вони будують. У парку Партизанської слави продовжили зводити ресторан, проти якого вже давно виступають мешканці району. Обурюються люди у соцмережах. А от ми вирішили перевірити, чи справді там триває будівництво. І наша Севінч Салманли вже на місці, і, мабуть, вже дізналися деталі. Севінч, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, чи справді там збудували знову ресторани, і чи є там дозволи на це зведення? Вітаю, студія. Так, продовжується будівництво, як бачите, цього закладу. Тут є працівники, вони зараз всередині працюють, оздоблюють всередині. А також є працівники, які знаходяться на вулиці. Але, щоправда, коли ми підійшли, намагались поспілкуватися, вони відмовчуються, кажуть, що вони просто прохожі відпочивальники парку. Також тут є на паспорті будівництва вказано, що це нібито реконструкція нежитлових приміщень, як бачите, тут, а саме кафе, там що розташовані по вулиці Славгородська, 55. Ми намагалися поспілкуватися з підрядником, з замовником, але, на превеликий жаль, не вдалося. Також хочу сказати, що зараз можемо ще раз спробувати спитати, чи є в них документи на дозвіл. Доброго дня, скажіть, будь ласка, можете показати, будь ласка, документи на дозвіл будівництва і взагалі тут робіт? Ну, як бачите, люди відмовчуються, на превеликий жаль. А також сьогодні тут був мій колега Богдан. Давайте послухаємо, що йому вдалося дізнатися. Бачу, що ви там розповідали будівельникам, аби вони двері закривали, чи там якісь інші дії робили. От є зараз дозволи на будівництво? А також ми поспілкувалися з людьми, які відпочивають в цьому парку. У них різна думка стосовно цього закладу. Давайте послухаємо їх. Прошу пряму мову. Та абсолютно не нужен, тому як тут воно вже було, і крім там безпорядку там нічого не було. Це дуже хороше місце, кстати. Живописне, і людям, я думаю, приємно. І я вважаю, що якби воно було, то це б було дуже здорово. Почему нет? Я не согласна. Парк должен быть парком, а не забегаловки эти вечные. Это парк отдыха для людей. Все, тих забегалок и так много. Хватит их. Що ж, нагадаю, що це місце раніше демонтували і зараз йде повторне, скажімо так, відродження. Наразі це вся інформація. Дякую, студія. Дякуємо, Севінч Салманли розказала нам про ситуацію, яка зараз відбувається в парку Партизанської слави на Дарницькому районі. Так, але ти знаєш, багатослівні, здається, працівники цього закладу, друзі. Ну, хоча б поясніть журналістам, що відбувається, що це буде. Тому що от чим більше інформації буде в людей, тим, можливо, краще і для вас.